долі героїв. Наскільки для тебе важливі долі героїв, настільки для тебе важливо майбутнє України і майбутнє твоїх дітей. Я тримаю в руках футбольний м'яч з підписами гравців з першого футбольного турніру, який був присвячений героям Голосіївського району, загиблим під час антитерористичної операції. Цей турнір став традиційним, проводиться щороку, і об'єднує навколо себе людей, яким не байдужа доля, доля наших героїв. Я передаю цей експонат в музей, який проводить виставку «Долі героїв». Звідти цей експонат поїде на футбольний турнір «Кубок нескорених». А після створення музею в школі Валерія Лобановського, який буде присвячений героям, фанам, ми будемо збирати такі футбольні м'ячі і продовжувати об'єднувати людей, яким не байдужа доля України. Слава Україні!